перші згадки про проєктори датуються 17 століттям, коли Крістіан Гюген створив перший прилад для відтворення картинки на великий екран. Подальший розвиток проєктора отримали аж у 19 столітті, коли брати Люм'єр відкрили світовий кінематограф. Довгий час вони використовувалися, як правило, в домашніх умовах для перегляду діафільмів. Але що було з ними далі? Давайте дізнаємось. А далі був шалений розвиток кінематографу і, звісно, апаратури для його перегляду. Кінопроєктори модифікувались, були як маленькі домашні, так і великі для проведення кіносеансів. В ті часи, коли кіно почали активно нести в маси, не в кожному населеному пункті існували клуби або будинки культури, тож вигадали пересувні кінотеатри. Таким чином виникла необхідність в створенні мобільної апаратури. Найкращим у ту добу був пересувний кінопроєктор «Україна», що випускався одеським заводом «Кінап». До речі, він навіть в одній зі старих культових комедій фігурував, тож популярність його була дійсно шаленою. У дворах були обладнані так звані агітмайданчики під керівництвом великих підприємств. Там був великий екран, лавки, і раз чи два на тиждень приїжджав цей пересувний кінотеатр і демонструвались художні фільми. Згодом з'явились навчальні фільми. Для того, щоб не їздити по школах, технікумах та інших освітніх закладах, в них облаштували спеціальні кінокласи. Тож, якщо вам здається, що проєктори у школах – це щось сучасне, що належить лише 21 століттю, то ви помиляєтесь. Було випущено велику кількість наукових фільмів для більш наочної демонстрації того чи іншого предмету. Навчальних фільмів була маса. Згодом були випущені більш потужні проєктори. Їх використовували вже в кінотеатрах для широкоформатного показу фільмів. Зараз проєкторів маса. Вони значно компактніші, переносні і зручніші в користуванні. Та чи завершиться на цьому їх прогрес? Відповідь у майбутньому